кінець святкового перемир'я. Окупанти на Сході у кілька разів збільшили інтенсивність обстрілів. Загрози для жителів немає. Чому спалахнув найбільший хімзавод України? Добрим людям на здоров'я. Як під Києвом погуляли на свято Маланки? Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Торнер. Добрий день. Двоє українських військових поранені минулої доби на Сході. По позиціях об'єднаних сил бойовики відкривали вогонь 14 разів. Атакували опорні пункти армійців біля Лебединського, Новгородського та Опитного. В районі Новотошківського противник застосував БМП. За даними розвідки, 4 бойовиків знищено. Загострення обстрілів фіксують і поблизу Бахмутської траси. Там побував наш кореспондент Геннадій Вівденко. На лінії оборони біля річки Сіверський Донець тривають бої. Бойовики посилилися батальйоном «Призрак». Відтоді почали постійно провокувати бійців. Ми знаходимося в гарячому цехі. Це непосередньо Кримська, Луганська область. Весело кожен день. У них постійні ротації відбуваються. Кожні 10-15 днів вони змінюються. Днями цю позицію намагалися атакувати група снайперів. За даними розвідки, це кадрові російські фахівці. Нашим піхотинцям вдалося їх вгомонити. Ми лише відповідаємо тоді, коли вони нас починають обстрілювати. Так ми себе ведемо спокійно, дотримуємося мирних угод. Так вони підходять, починають нас обстрілювати. Так все нормально. Тримати оборону доводиться в складних погодних умовах і щодня відкопувати траншеї від снігу. Погодні умови дуже допомагають, тому що видно противника, це саме слышно противника, коли переміщення йде вночі. Ну, коли мороз, так, слышно, звісно. По сусідах цієї доби бойовики стріляли із БМП. Саме на цій ділянці наша розвідка зафіксувала активність ворога. До лінії зіткнення противник підтягнув 3 танки. Бійці додатково укріпилися мішками на випадок нападу противника. Повністю обладнали фортифікаційні споруди. І ще до того можна додати, що це танконебезпечний напрямок в цій частині ділянці Луганської області. Геннадій Вівденко, Андрій Ярковой, Руслан Терентьєв, телеканал «Інтер» із Донецької області. 4 людини загинули в ДТП на Харківщині. Ще 9 постраждало. О 8 ранку біля міста Чугуєва лоб у лоб зіткнулися мікроавтобус та легковик, повідомили в обласному управлінні Нацполіції. На місце пригоди виїхали правоохоронці, тож більше подробиць дивіться у наших наступних випусках. Небезпеки для жителів Калуша та інших населених пунктів немає. Викиди від горіння загрози не становлять. Про це заявили у мерії міста, де цими вихідними горів найбільший в Україні завод з виробництва хімічної продукції – «Карпатнафтохім». Чому сталося займання і чи є постраждалі, з'ясовували мої колеги. На хімзаводі загорілася система трубопроводу в одному з корпусів, де виробляють етилен та поліетилен. Стовп полум'я сягав 15 метрів, його видно було далеко за межами Калуша. І зазначений об'єкт у нас йде по підвищеному номеру виклику. Тому були залучені підрозділи повністю Калужського гарнізону, Івано-Франківськ, Долина, Рожнятів, Галич, Бурштин, Войнилів і так далі. Одразу на місці пожежники створили штаб із пожежогасіння. Збивати полум'я водою не стали, оскільки в системі накопичувався пірогаз – небезпечна газова суміш. При певній концентрації вона може спровокувати вибух. Тому в першу чергу, що було зроблено, перекриття доступу пиролізних газів і сумішей на ті ямкостяті системи, які були пошкоджені. Понад 12 годин вогнеборці охолоджували навколишні приміщення заводу, аби вогонь не поширився на інші корпуси. На щастя, ніхто не постраждав. За даним фактом порушено кримінальне провадження за статтею 272, це частиною першою порушення робіт з підвищеною небезпекою. Причини пожежі наразі встановлюють, але фахівці припускають, сталося це через розгерметизацію трубопроводу. Підприємство більше 5 років не експлуатувалося і відновило роботу тільки у 2017-му. Джерелом запалювання могла послужити іскра, яка сталася внаслідок деформації металевих конструкцій. «Карпатнафтохім» спеціалізується на виробництві етилену, поліетилену, вінілхлориду, каустичної соди та хлору. Утім, працівники лабораторного центру МОЗ кажуть, що підстав для паніки немає. Перевищення гранично допустимих концентрацій
не виявлено в атмосферному повітрі в межах на кордоні села Мостище. У тому, що немає жодної небезпеки, переконує керівництво заводу. На цьому об'єкті немає ні хлору, ні аміаку, ні іншого отруйної якоїсь речовини. Тут все, що є, тут є продукти переробки бензину. Вони все, що було, все згоріло. Щоправда, люди, які живуть неподалік від підприємства, не на жарт стурбовані. Тим часом на підприємстві продовжує працювати слідчо-оперативна група. Результати розслідування обіцяють оприлюднити за кілька днів. Галина Якушко, Жанна Дучак, Зіновій Автанас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Соціальна адаптація учасників бойових дій на Донбасі. Вже кілька років задля цього існує проект «Україна-Норвегія». Уряд скандинавської держави влаштовує для наших військових безплатне навчання, щоб вони змогли працевлаштуватися чи відкрити власний бізнес. Про успіхи і труднощі проекту – наш сюжет. Авдіївка, Красногорівка, 25-та окрема повітряно-десантна бригада. Після служби на сході країни Олег Бабич повернувся до рідного Лиманського району на Одещині. Розповідає, після пережитого у фронтовій зоні багатьом військовим дуже складно адаптуватися у мирному житті. Людина замкнулася, її треба вирвати з її кола, повертати в суспільство, хай собі живуть. Приносять користь. Донька чоловіка Любов розказує, повернувшись додому, батько і сам кілька місяців був ніби у прострації. Але на допомогу прийшла програма, яку в Україні майже по всіх областях реалізує уряд Норвегії. Це проект соціальної адаптації військовослужбовців та членів їхніх сімей. Я почала їздити на ці курси, почала йому це все розказувати. Він загорівся, він мені в усьому допомагав, він ночами зі мною сидів, писав, вищитував, він все це робив, все, ожив. Курси – це 3 місяці безкоштовного навчання. Іноземні та вітчизняні фахівці викладають, зокрема, правові дисципліни, економіку, менеджмент підприємницької діяльності. Для того, щоб випускник аби знайшов доходну роботу або ж заснував власний бізнес. Він бажає почати свою справу. Він знає, який перелік документів у нього повинен бути, до кого він приходить і як розмовляє. Він все це піші польотному, як то кажуть, проходить весь алгоритм початку своєї справи. Водночас випускники проекту захищають власні бізнес-плани та, якщо пощастить, знаходять фінансування для старту. Любові Бабич, наприклад, допомогла місцева влада. Жінка мріє про ферму. Купила 10 овечок. 2 роки планує їх тільки розводити. Проте бринзу вже продає. Я хочу розширити своє стадо до 50 голов, щоб я мала змогу різати і продавати м'ясо. У мене буде особливість в тому, що корма в нас і натуральні, ми ніякої хімії ми їм не дає. На 19-й год у нас розширення, стройка, в общем, робота. Єдина, скаржаться представники соціальної програми, місцеві органи влади не завжди готові фінансувати бізнес-починання учасників бойових дій. Тому просять чиновників звернути на це увагу, адже зазвичай йдеться про відносно невеликі гроші, які в подальшому можуть змінити людську долю. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал «Інтер», Одеська область. Для учнів 163-ї Харківської школи навчання після зимових канікул сьогодні так і не розпочалося. О 7:30 ранку в поліцію зателефонував невідомий і повідомив про замінування навчального закладу. Правоохоронці вивели всіх працівників на вулицю, дітей відпустили додому. У приміщенні вибухотехніки оглянули майже 6 тисяч квадратних метрів та прилеглу до школи територію. Жодних небезпечних предметів не знайшли. Еммануель Макрон написав листа до французів у відповідь на протести жовтих жилетів. Його оприлюднили на сайті Єлисейського палацу. У зверненні президент запропонував 35 питань для обговорення на так званих загальнонаціональних дебатах. Кожен охочий зможе прийти і висловити свою думку щодо розвитку країни. Теми найрізноманітніші – від оподаткування та екології до проблем мігрантів. Дебати розпочнуться завтра і триватимуть 2 місяці. Упродовж цього часу Макрон планує відвідати кілька міст і зустрітися з муніципальними політиками. Президент сподівається, що дискусія зможе перетворити, цитую, «невдоволення людей на конкретні рішення». 6 німецьких аеропортів готуються до страйку працівників сфери безпеки. Через це вже сьогодні від опівночі перебої в роботі очікуються на летовищах Франкфурта, Ганновера, Бремена, Галле, Дрездена та Ерфурта. Профспілка домагається підвищення зарплатні до 20 євро за годину для 23 тисяч працівників.
Це вже третій протест за місяць, і організатори не планують зупинятися, оскільки роботодавці не йдуть на поступки. У Гданську під час доброчинного концерту чоловік з ножем напав на мера. Один з глядачів зі значком преса вибіг на сцену, де стояв Павел Адамович. Здійняв бійку, а потім ударив його ножем. Мера у тяжкому стані доправили в лікарню і прооперували. Нападником виявився вже судимий 27-річний житель Гданська. Раніше у нього діагностували тяжке психічне захворювання. Чоловік пояснив, хотів помститися Адамовичу за ув'язнення, яке він вважає несправедливим. Поліція зреагувала не одразу. Він вибіг на сцену, тримаючи ніж у правій руці. А потім почав кричати, що 5 років просидів у в'язниці через опозиційну партію. Це все, що мені вдалося почути. А моя донька помітила ніж, і ми одразу пішли. Він сміявся і був дуже щасливий, що таке скоїв. Він не поспішав, не втікав. Він хвалився тим, що зробив. Двоє людей поранені внаслідок стрілянини в американському штаті Юта. Невідомі відкрили вогонь поблизу торговельного центру в містечку Мюррей. Там були сотні покупців. Усіх евакуювала поліція. Під кулі потрапили 20-річний хлопець та дівчина. Їх шпиталізували. Трьом підозрюваним вдалося втекти. Причини нападу поки що невідомі. Та на думку правоохоронців, вогонь могли відкрити представники місцевих злочинних угруповань. Дональд Трамп пригрозив розорити Туреччину, якщо вона нападе на сирійських курдів. Про це він написав у своєму твіттері. За словами американського очільника, США завдадуть економічного удару, якщо Анкара зважиться на атаку. Водночас він закликав курдів не провокувати Туреччину. Минулого тижня в Анкарі повідомили, що готуються до військової операції і мають намір розгромити курдські формування на сході Євфрату. Збитки через відкритий кордон із Мексикою набагато більші, ніж від шатдауну. Так стверджує Дональд Трамп. Президент Сполучених Штатів і далі просуває будівництво стіни на південному кордоні. За його словами, Америка зазнає втрат через злочинність та наркоторгівлю із Мексики. А збитки від шатдауну можна легко виправити, щойно демократи погодяться відновити переговори щодо спорудження миру. Урядові установи у Сполучених Штатах не працюють уже понад 3 тижні. У Нью-Йорку транслюють фільм про події на українському Донбасі. Цю стрічку кіноакадеміки відібрали до шорт-листа на отримання цьогорічної премії «Оскар». Дмитро Онопченко про все докладніше. Вони з першого погляду закохалися в це місто. І кожного разу, виходячи на вулицю, здивовано розглядають хмарочоси. Башня, яка 102 етажа в ній. То мені більше всього запам'яталося, та так красиво, класний вид оттуда. Побувати у Нью-Йорку. Про це бабуся з онуком із села на 7-й лінії фронту ніколи і не мріяли. Куди вже? Олександру Миколаївну та Олега інше турбувало. Просто вижити. Адже вони з Гнутове. Села на Донбасі, де через обстріли жоден будинок практично не вцілів. І де відразу за полем захоплені території. Коли солдати прийшли, люди йшли. Їхнє життя тиждень за тижнем. Постійно повертаючись на Донбас, впродовж 1,5 років знімав бельгійський документаліст Сімон Вілмонт. І це фільм не про війну і смерть, а про те, як всупереч ним виживають. 10-річний хлопчик, єдина опора і захист якого – бабуся із хворим серцем, яка пообіцяла собі бути сильною і не показувати страху, коли над твоєю головою рвуться снаряди. Це урок для усіх нас, як виживати всупереч усьому і як в найстрашніших ситуаціях залишатися людьми. І усе це є в стосунках Олега і його бабусі. Вони дають один одному сили. Один без іншого просто не вижив би. Із 90 годин, знятих на Донбасі, вийшло 90 хвилин зворушливого оповідання. Декілька призів на престижних кінофестивалях, а зараз фільм відібраний в шорт-лист претендентів на «Оскар». За ініціативою Американської кіноакадемії, до 21 січня, дня, коли офіційно оголосять список номінантів, фільми-претенденти, в тому числі і цей, показують по всіх Сполучених Штатах. А режисер вирішив зробити те, що ніхто не чекав – запросити своїх героїв на показ в Нью-Йорк, подарувавши їм подорож мрії. Серед питань, які після сеансу частіше за все ставили приголомшені американські глядачі – невже ви знову туди повернетеся? Але Олександра Миколаївна сказала нам, навіть в Нью-Йорку дуже скучає за домом. Хоча розумію, дома там зовсім друга життя, там страшно, там опасно, там не так красиво, але все одно це наш дом. І
туди тягне. Конкуренція зараз надзвичайно жорстка. Практично в кожній оскарівській номінації саме цього року серйозні фільми та режисери з гучними прізвищами. Тому знімальна група вважає за краще не обговорювати заздалегідь шанси на перемогу. Хоче її, звичайно ж, але вважає не менш важливим досягненням, що правду про Донбас вустами тих, хто там живе, на кіносеансах по всьому світу дізнаються так багато людей. З Нью-Йорка Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». У Польщі знімають мультфільм на основі реальних подій Другої світової. Головний герой стрічки – ведмідь, який став учасником бойових дій і був справжнім побратимом солдатів. Неймовірну історію хижака-армійця записали зі слів очевидця. Його всиновили солдати, він став для них справжнім товаришем і справжнім героєм. Осиротіле ведмежа польські вояки підібрали в Ірані. Там саме дислокувалися війська армії генерала Андерса. Дитинчана звали Войтиком, і разом із солдатами вони здолали непростий шлях транспортної роти через Близький Схід до Італії та Шотландії. 93-річний ветеран і тезко чотирилапого героя Войцех Нарепський – останній живий вояк підрозділу. 2,5 роки пліч-опліч провів з квишоногим плеканцем. Він був надзвичайно сильний, міг нести ящик з артилерійськими набоями сам, тоді як для виконання такої роботи потрібні були 4 людей. Рядовий Войтик був офіційно приписаний до роти, мав зарплатню і пайок. Безпосередньої участі у бойових діях не брав, а от у спортивній боротьбі з армійськими товаришами вправлявся регулярно. Щоразу, вигравши поєдинок, Войтик облизував обличчя суперника, ніби перепрошуючи за перемогу. Після війни Войтик залишився в шотландському зоопарку. Анімаційний мультфільм про дивовижну дружбу ведмедя з солдатами вийде на екран вже наступного року. Ольга Жидецька, новини телеканал «Інтер». Уперше цієї зими хуртовини налетіли на Вашингтон. Жителі столиці радіють густому снігу, грають у сніжки та просто посеред міста катаються на лижах і на сноубордах. Щоправда, через завірюху довелося скасувати понад 100 рейсів у Вашингтонському аеропорту. До міста шторм приніс уже залишки негоди із середнього заходу США. Там минулого тижня через ожеледицю та замети на дорогах у ДТП загинуло 7 людей. На Київщині напередодні відгуляли щедрий вечір. Його ще називають святом Маланки. До дійства долучилися близько 100 глядачів. Чим цьогоріч запам'яталося празникування, Гліб Гаврилов розкаже. Так, під традиційні зимові співи, кулядки та щедрівки у Пирогово зустрічають щедрий вечір. До святкування долучилися всі охочі. Від зовсім малих до вже доволі поважних гостей. Нашому колективу 30 років, ми співаємо народні пісні, ми відроджуємо народні українські традиції і обряди. У заході організатори об'єднали багатьох зимових персонажів українського фольклору. Проодягалися в бабу Маланку, діда Василя, козу, влаштовували вертепи. І в рамках святкування від Романа до Йордана вирішили зробити таку кульмінаційну подію під назвою «Різдвяна феєрія». Для того, щоб в один день об'єднати всіх головних героїв і атрибутів наших новорічно-різдвяних святкувань і в один день, в одному місці, в один час продемонструвати людям, відвідувачам, їх усіх. Співи і театралізовані дійства різнопланові. Відвідувачі в захваті, кажуть, подобається все. Ми тільки прийшли, впечатляє, цікаво. Традиційно 13-го ввечері родина збирається на вечерю. У цей час лунають щедрівки. Дівчата ворожать насудженого, а вже зранку до хати приходять посівальники, бажаючи господарям достатку в новому році. Це свято такого театрального вертепу, дійства, де ходять молоді хлопці, дівчата з колядою, з віншуванням. І приходять до господаря, і Маланка дарує надію на наступний рік, дарує свято, дарує радість. На щедрий вечір існує повір'я, якщо святковий стіл багатий, то весь рік нестиме злагоду і добробут. А до святкової гостини, як в новорічну ніч, слід сідати разом зі всією родиною. Гліб Гаврилов, Даніель Косаковський, новини телеканал «Інтер». Чорти, скелети та всіляка нечисть на вулицях македонського села Вивчани. Тут за місцевими традиціями відсвяткували Старий Новий рік. Сотні жителів взяли участь у вертепі, під музику йшли вулицями міста.
Заради цього дійства вони шиють страхітливі костюми та виготовляють маски. Місцева традиція походить іще з язичницьких часів. Це один із найвідоміших фестивалів на Балканах. Щороку подивитися на карнавал з'їжджаються з усієї Європи. Я вперше у Македонії і спеціально приїхала подивитися на цей карнавал у Вовчанах. Він чудовий, а власноруч виготовлені костюми дуже смішні. Мені справді подобається, тут гамірно і весело. Фестиваль верблюдів розпочався в індійському місті Біканер. Ці тварини – важлива складова життя пустельного штату Раджастан. Під час святкування їх одягають у спеціальне вбрання та всіляко прикрашають. Кораблі пустелі проходять парадами, а потім беруть участь у різноманітних конкурсах, наприклад, на найкращий танок чи на найм'якше хутро. Таке дійство вигадали місцеві урядовці, щоб розважити люд та принадити туристів. На Закарпатті туристів приваблює незвична ферма чистокровних карпатських буйволів. Уже 11 років вона працює в селі Олешник. Молоко цих тварин вважають жирнішим і кориснішим за коров'яче. Та навіть призвичайлися виготовляти з нього сири. Чим живе господарство сьогодні, бачили наші кореспонденти. Масивні, чорні та рогаті. Карпатські буйволи прямують пасовиськом. Узимку їм тут сумно. Адже болото, де залюбки вовтузяться влітку, під шаром снігу. Та буйволиці мають забавку. Зокрема, радо знайомляться з туристами. У стаді планує матріархат. Усе вирішує буйволиця Жуля. Відповідальність на ній неабияка. На фермі майже 60 голів дорослих та ще 16 буйволят. Допомагає Жулі доглядач Павло. Усіх своїх підопічних він знає поіменно. Моніка, Чічка, Маня, Хан, Христина, Юля. Всіх, усіх 50-х знає всіх поіменно. До чоловіка я додаю повне приводження, а до чужого чоловіка вже не мали агресувати. Основні правила догляду за рогатими – влітку болото, взимку тепло і суто органічна їжа. А відвідувачам в жодному разі не можна називати буйволів коровами. Всього в Україні близько 200 карпатських буйволів, більше чверті на фермі у селі Олешник. Хазяїн мріє відновити популяцію тварин. Довгий час господарство працювало на розпліт. І віднедавна з багатого білками та кальцієм молока виготовляють сир. Молоко нагріваємо до 90 градусів і заливаємо свіжо вичавлений лимонний сік. Молоко швиденько згортається, ми оформлюємо під невеликий, пересимаємо наш адигейський сир. Правда, ніжне таке відчувається, що плюс прямо як вершки ніби. Сир, моцарела, рікота, а це гордість ферми. Твердий сир, своєрідний закарпатський пармезан. Кожен такий сир в руках за місяць, ну, дуже багато разів. Кожен має мати догляд, увагу, помити, обтирати. Ну, це в нас самий молодий сир. От з такого будемо мати отакий. Нині на фермі 22 буйволиці дійні. За добу вони дають 80 літрів молока. Цього вистачає, аби частувати туристів. А щоб налагодити молочне виробництво, потрібно іще щонайменше 10 років. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Японські макаки приголомшили світ своєю спритністю та кмітливістю. Туристи зафільмували, як зграя приматів переходить занесене снігом поле, чіпляючись за дроти. Макаки полюбляють купатися в місцевих гарячих джерелах, а ось холоду, попри густу шерсть, не люблять. Їхня витівка підкорила серця користувачів соцмереж. За лічені години ролик набрав понад мільйон переглядів. У Нью-Йорку сотні людей проїхали в метро без штанів. Таку акцію у місті влаштовують кожної зими. Головне правило – не показувати ніби щось не так і не сміятися. Нью-Йоркське мистецьке об'єднання «Імпровізація всюди» започаткувало флешмоб ще 2002-го задля розваги. Тепер традицію перейняли і у Чикаго, Сан-Франциско, а також у Лондоні, Копенгагені та Буенос-Айресі. Китай став рекордсменом за кількістю космічних запусків у 2018-му. Торік на орбіту стартували 39 китайських ракет-носіїв, зондів та інших космічних апаратів. Це більше, ніж Євросоюз, Росія та Індія запустили разом. На другому місці після Піднебесної – США. Там провели 34 запуски. У Пекіні мають наміри 2025 року почати будівництво бази на місяці.
а до 30-го здійснити пілотоване приземлення на супутник Землі. Такими були головні події на цей час. Більше новин у випуску о 17:40. Я бажаю вам вдалого тижня, легкого понеділка та лише гарного настрою. Побачимося завтра.